Вітаю в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про Дмитра Івановича Яворницького. В нашій студії завідувачка меморіального будинку музею Дмитра Яворницького Яна Тимошенко. Яна Тимошенко – завідувачка меморіального будинку музею Дмитра Яворницького, голова громадської організації «Краєзнавчо-культурне товариство «Дія». Закінчила Дніпропетровський національний університет імені Олеся Гончара. Яворницько-знавиця, керівниця культурних проєктів. Хобі – художня фотографія, мантри. Життєве кредо – кожен здатен зробити світ кращим. Дій і будь небайдужим. Вітаю вас, Яно, в нашій студії. Вітання, дякую за запрошення. Яно, от ви є завідувачка меморіального будинку музею Дмитра Яворницького у Дніпрі. Загалом, коли ви прийшли на посаду, напевно, вже були знайомі, як історикиня, з постаттю Дмитра Івановича. Що більше за все вас захоплює в ньому? Я прийшла вже досить давно працювати до історичного музею, одразу в відділ меморіальний будинок музею Яворницького. Це вже майже 19 років тому. І я, в принципі, дуже докладно про його діяльність не знала. І це теж говорить про те, що, в принципі, студенти історичного факультету, принаймні на той час, 20 років тому, не дуже докладно знали про от, історію і таких постатей. І пізніше, хто приходив до мене молодь влаштуватися на роботу, теж відзначали, що з цим було якби прогалина досить тобто, велика. Досить опосередковано так вивчають. Так, як історія. Це козацтво, а наскільки він вплинув на як місцевий діяч, на історію, на культуру от нашого краю, про це мало взагалі говорили, як і про принципі краєзнавства в тому числі. Хоча історичний музей Дмитра Яворницького, всі чують, всі знають, але ж не всі розуміють, чому саме навіть музей назвали. І в мене теж, я відкривала для себе постать Яворницького вже безпосередньо працюючи в меморіальному будинку музею, і я захопилася цією постаттю. Вже пізніше, знов-таки, спостерігаючи за своїми колегами, за молоді, я теж от бачу, що ця постать не залишає байдужим, люди захоплюються, втягуються. От в мене був співробітник, який в перші там, 2 місяці, коли вивчають екскурсію по музею, більше знайомиться з діяльністю, вірш написав, от, під враженням цієї постаті. Тобто, і потім, вже розібравшись трохи в ситуації і зрозумівши, що меморіальний будинок-музей – це той заклад, який от має дуже важливу місію, але якби людей, які будуть реалізовувати цю місію одиниці, я, в принципі, відчула відповідальність за те, щоб він розвивався, щоб він поширював ці знання про цю таку знакову постать нашого регіону. Я розуміла про те, що от показувати історії успіху таких видатних українців можливо навіть важливіше, ніж в їхні історії. І мені хотілося, щоб про Яворницького дізналися різні люди, щоб цим захопилися молодь, діти. І почалися такі музейні проекти різні цікаві, які реалізовував от, впродовж багатьох років меморіальний будинок музею Яворницького. От дійсно, Дмитро Яворницький, український історик, археолог, етнограф, фольклорист, письменник, дослідник. І взагалі дуже-дуже багато можна про нього говорити. Але ж я з вами згодна, навіть от я так досить опосередковано знаю про цю постать, яка дуже важлива насправді от саме для Дніпра. І готуючись до цього інтерв'ю, почала вивчати і теж здивувалася, як же ж я навіть так мало знаю про нього. Навіть ось така інформація, яка може бути прикладом, як на мене, для багатьох дніпрян і українців також, що Дмитро Іванович, він насправді народився десь в селі на кордоні Росії з Україною.
І спочатку він спілкувався російською мовою, так? І потім вже в досить такому дорослому віці, десь приблизно 30 років, вірно я кажу, дорослому, що він... але молодому, от коли формується власне оця от ідентичність, свідомість, та так от він свідомо перейшов на українську, так? Так, він свідомо себе почав ідентифікувати як українець, і українська мова це була одна з тих, да, от показників цієї ідентичності, тому що далі він 20 років жив за межами України, це Санкт-Петербург, Москва, Середня Азія, Варшава, звісно, там він спілкувався офіційно, да, мовою російською, звісно, але в приватному листуванні це дуже захоплює, коли люди між собою, ті ж петербурзькі українці, спілкуються в приватному листуванні один одному, пишуть там же або в Петербурзі, або там Петербург-Москва, і вони між собою спілкуються українською мовою, будучи офіційно російськими культурними діячами. Це прям захоплює. Ну так. Тобто такі люди до нас доносили у цій одиниці те, що ми зараз, в принципі, маємо, да, усвідомлення України як нації. От навіть нещодавно читала на вашій сторінці з Фейсбук, що більше 600 листів з епістолярної спадщини Дмитра Яворницького повернулись до його будинку вже у надрукованому вигляді. Тобто ви тримаєте в руках саме ось ці листи, так. Ви їх читаєте, ви вивчаєте, так би мовити, якою мовою, наскільки гарно писав Яворницький. Ну, я в цьому не сумніваюся, але може ви якось опишете саме його мову українську, як він спілкувався? Взагалі він був, знаєте, він був історик, письменник, як ви сказали, да, ще і поет. І відзначали дослідники, що десь розрізнити і розділити його як літератора-історика практично неможливо. Його твори, навіть історичної тематики, написані от такою от ліричною мовою, вони є більшістю навіть популяризаторські. Він мав хист оратора, він чудово говорив і ми перед ефіром говорили стосовно поезії, і до Яворницького друзі писали вірші. От, наприклад, там один з друзів написав вірші, що Яворницький, коли виступає, то та мова лється прям як човен по Дніпру. Тобто це людина, яка володіла словом і письмовим, і усним. Надзвичайно, от його цікава, красива мова була. А в його літературних і поетичних творах, це мовознавці вже досліджують, те, що він популяризував таки навіть народну мову, слобожанську, українську мову. Це, до речі, теж дуже показово, тому що говорить про те, що цей регіон мав теж таку і українську, тобто мову, мовлення народне. І тому Яворницький вмів володіти словом. Він не лише вмів володіти словом, був дуже харизматичним, і ще він вмів налагоджувати контакт, ну, напевно, з усіма, так? І ось в цьому теж його така родзинка, чи, можливо, він описував ці свої, так би мовити, навички, от ще чому можна було повчитися в нього сучасним дніпрянам-українцям, вмінню... Комунікації. Ви сказали про листи Яворницького. От в музеї зберігається більше 7 000 листів Яворницького, більш ніж до він листувався більш ніж з 1500 кореспондентів. І це ж не наш Фейсбук. Це неймовірно. І не просто дав якісь меседжі. Це реально такі повноцінні листи, яких вони обговорюють різні події, історії, культури, якісь такі важливі політичні, в тому в числі питання. Тому епістолярна спадщина є дуже цінним джерелом з різних напрямків. І користується епістолярною спадщиною величезна кількість науковців. Він спілкувався. Легше назвати от по пальцям тих культурних діячів тогочасної України, яка входила до складу, да, там, Російської імперії, з якими не спілкувався, легше назвати, ніж тих, з ким спілкувався. Величезне коло було, величезне коло. І розділити, де дружні стосунки і де робочі, да, спілкування якесь теж неможливо практично. Люди один одного відчували, Яворницький був надзвичайно відкритою людиною, він такою дійсно справжньою людиною, до нього тягнулися люди, оця харизма. Тобто, так, теж це сучасна людина, яка може бути прикладом от правильної комунікації
От, до речі, дуже цікаво, розкажіть, ким були його батьки? Хто його навчив ось цій відкритості, ось цьому вмінню комунікації? Знаєте, це питання якраз найважче, тому що його батьки були абсолютно такі прості люди. Він народився в сільській родині, батько був священником в сільській церкві, мати походила з родини священнослужителів теж, але була навіть не письменна. Тому родовід є верницько-досліджений, цим займався харківський дослідник Андрій Федорович Парамонов, який склав родовід дальні коріння роду в дворянстві, дворянства Галичини. Тобто, безумовно, в цьому роді були різні значні постаті. Це звичайно так. Але самі батьки, напевно, це теж має бути харизматична людина, батько. Так, але сам батько, він такий був, знаєте, вже збіднілий рід, і він був мало теж насправді грамотною людиною, і він був навіть не священником, а дяком церкви. Тому батьки вже до сина ставилися з великою повагою до його діяльності. Батько пішов з життя, Єврницькому було лише 30 років, але мати досить довго жила, і вона постійно писала про те, що пишається сином. І для них всіх, для його сестри, для дітей сестри, він був таким зразком. Насправді, такою цілою легендою, вони збирали там газети з його статтями, він дуже багато публікувався його праці. І пишалися цією постаттю. Тобто те, що це точно не настільки від батьків, мабуть, були закладені в дитині такі здібності, да, дуже здібна. Але з іншого боку, безумовно, оця старовинність роду, традиції, духовність – це все від батьків. І сам Яворинський казав, що захопився темою козацтва тоді, коли йому батько прочитав «Твір Гоголя» «Тарас Бульба синами». От з цього, тобто дитині прочитали. Ми говоримо, до речі, про це можна не замислюватися, але зараз от прочитати дитині в 6 років Тараса Бульбу. Не факт, що не народиться другий Яворницький, тому що твір важкий, дуже глибокий, і якщо таку на дитячу душу таке не підготовлено, то дійсно може викликати серйозну зацікавленість. Тим більше, якщо 19 століття. Так, дійсно. Зараз добре, що є багато, в принципі, книжок про козацтво, і можна дітей зацікавлювати і не лише такими складними творами, але й простими, з картинками. І... Так. Яворницький, я би хотіла ще сказати, що знаєте, що важливо, він зробив те, що дуже вражає ще, що він, по-перше, зміг повернути тему заборонену і зробити її офіційною історіографією. Яворницький, коли почався займатися козацтвом, тема була заборонена. А потім поступово за 20 років через всі ці заборони, негаразди, звільнення і тому подібні, він зміг захистити дисертацію з його поглядами. І це стало офіційною частиною. От для історії... Це було таким переломним моментом, напевно, для взагалі, української історії дуже козацтва. Мало, дуже мало зразків взагалі таких назвати, коли історикам це вдається зробити. Отак переламати цілу такий офіційний погляд. Тим більше на таку тему, яка заборонена була в імперії. А з іншого, ще дуже важлива така його риса, те, що він показав, що одна людина може зробити колосально багато, якщо вона віддана своїй справі. Тому що Яворницький зробив дуже багато таких конкретних його справ, дій, як ми називаємо, дуже-дуже багато і в різних галузях. Тобто це була надзвичайно дієва людина, яка вміла запалювати оточуючих, вміла швидко вирішувати, більш-менш швидко такі конкретні проблеми, і багато конкретних справ змогла зробити. Це для сучасності дуже показово, в принципі, таке корисно. Тепер дуже хочеться, щоб про цю постать дізнавалося якомога більше людей. І все ж таки, і тих же студентів, так як ви казали про проблеми, те, що у вишах замало розповідали про Дмитра Яворницького. Зараз, ситуація змінилася? Безумовно, інша, тому що декан історичного факультету, професор Сергій Іванович Світленко, є Яворницька-знавцем, автором монографії про Яворницького. Я там бачила в інтернеті, навіть питала Сергія Івановича, чи знає він, що існують такі певні мемчики студентів, де
вони вже показуючи їх декан, в будь-якому момент одразу цитує Яворницького. Ну, тому ситуація точно змінилася. Якщо є на сьогодні вже мемчики від студентів на цю тему, то це гарний показник того, що все ж таки це на слуху. Да. Тобто теж показник того, що від викладача багато залежить таких от речей. Як на вашу думку, давайте ми одразу поговоримо про проєкти музею, будинку музею Дмитра Яворницького, що відбувається, яким чином ви все ж таки привертаєте увагу дніпрян, українців, які заходять до музею, які проєкти створюєте і як розповідаєте, щоб якомога більше людей все ж таки дізналося про цю важливу послугу? От ще там буквально декілька років тому я би могла зараз розповідати про величезну кількість проєктів, які реалізував меморіальний будинок музею Яворницького, тому що дійсно нами тоді була створена різна програма для різних вікових категорій, для дітей, це інтерактивні екскурсії. До речі, ми почали одним із перших в Дніпрі проводити екскурсії незвичайні, а інтерактивні, такі ігрові, де я, до речі, бачила квести, так? І квести, це були перші квести, вони були дуже популярними. Ми робили квести по території парку Шевченка. Яворницький там досліджував, історію писав парку Шевченка, проводив розкопки. В такій ігровій формі вони користувалися дуже великим попитом. Були різні виставкові проекти, теж обов'язково інтерактивні. Але от, на жаль, останні вже 2 роки поступово все це згортається, перш за все тому, що не сформований штат меморіального будинку музею. Коли нас було 4, завжди в музеї було дуже мало співробітників, тому що це не самостійний музей, як, наприклад, Львівський музей, там Грушевського, Франка, Соломії Крушельницької. Ми привозили звідти виставки і знаємо про діяльність колег, коли там 20 співробітників працює, звісно, в них є можливості потужно популяризувати ці постаті і робити великі проекти. У нас ніколи таких можливостей не було, але все-таки от ми зробили таку от достатньо абсолютно унікальну програму для дітей та юнацтва, де популяризували Яворницького. Але от за 2 роки, на жаль, звільнялися співробітники, тобто у нас їх всього, скажу, що дуже мало було, і тому просто реалізувати навіть створену вже програму, яка існує квестів, інтерактивних екскурсій і ідеї, які є культурних проєктів, просто нема кому. Тому на сьогоднішній день ситуація в меморіальному будинку музею, на жаль, така от сумна, тому що практично він не здійснює ту інтерактивну програму, яку мав, і культурні проекти, в тому числі, ми припиняємо, згортаємо, ну, тобто, в такій от ситуації, на жаль, існує. Яка кількість на сьогодні працює співробітників? Ну, взагалі, от, крім мене, ніхто не працює, тому що-небудь навіть зробити, це практично неможливо. Ці ситуації, що я зробила для того, щоб принаймні цей музей існував хоча б у своєму мінімальному такому стані, це ми записали з Суспільним Дніпром аудіогід по будинку Яворницького, який не просто текст, а ще відтворені звуки. Тому все одно хочеться, щоб люди не просто чули, щоб вони отримували певні емоції. І ще хотіла сказати, що я от сама для себе ще практично в студентські роки, відвідуючи музеї, зрозуміла, що мені там не цікаво. Не тому, що не цікаві експонати, а тому, що немає такої цікавої подачі. Я якраз відносилася до тієї категорії людей, яку, якщо не зацікавлять, я туди не повернусь. І потім, коли я прийшла працювати до музею, для мене оцей пункт, щоб людина пішла, їй сподобалося в музеї, це дуже важливо, ну от максимально важливо. Я вважаю, що одна людина, одна родина, але вони один раз прийшли, вони вийшли з певним набором емоцій, там, якихось фактів з життя Яворницького і висновкам, да, що Яворницький – це видатна людина, от нічого собі, що в нашому регіоні була така постать, це вже найважливіше. І оскільки немає людей, щоб це реалізувати в індивідуальному комунікації, спілкуванні, то хоча б аудіогід, якісно створений, класний,
власний, з цими звуками, подачами, то він... Ви кажете про звуки, не зовсім зрозуміло. Це аудіогід, там, де розповідає екскурсовод, чи там саме наче постать Яворницького з'являється, який розповідає? Там є озвучка голосом чоловічим, там, де цитати від Яворницького. Там є такі от... Це ідея була якраз Суспільного Дніпра, вони так дуже креативно підійшли до такого мого прохання створити аудіогід. Наприклад, відкриваються двері. Це ж приватний будинок. Звуки відкривачих дверей, шухляд, там, дзвін по посуду, грає фортепіано. Тобто навіть Яворницький може зустрічати і привітати людей, так, які заходять. Так, то людина заходить в кімнату, вона чує інформацію, і одночасно такі от звуки, кроки якісь, наприклад. Та, і не пояснюється в аудіогіді, що це за звуки, і людина просто постійно знаходиться в увазі, що це відбувається, що ну, такі от речі. Я спостерігала, що дуже гарно реагують на цей аудіогід, але знов-таки це, безумовно, не замінить живе спілкування з людиною. Звісно, якщо навіть є аудіогід, то добре було б, щоб був і екскурсовод, який теж буде доповнювати і відповідати, в принципі, на питання, які з'являться, звісно, у відвідувачів. Ні, ну це само собою в кінці. А ще у нас під час екскурсії є два таких інтерактиви, коли розповідають про Яворницького археолога, можна спробувати розкласти археологічні предмети справжні, класифікувати, або, наприклад, там назви дніпрових порогів. Я теж спостерігаю, що дорослі люди, але реагують ну, вже зовсім по-іншому. Тобто вони залучаються до цієї певної гри, да, яка підходить і для дітей, і для дорослих. Причому діти складають краще, як правило, тому що в них образне таке уявлення. Але вони от дуже активно реагують, їм подобається те, що в музеї це в цікавій формі, а не просто нудно. Я з вами погоджуюся на 100% щодо того, що має бути ну, емоційна залученість. І, наприклад, коли моя дитина 6-річна потрапила вперше в музей на ніч музеїв, там, де було театральне дійство, і вона тепер всім розповідає про цей неймовірний музей, який її вразив, і мене, до речі, також. І після цього я теж радію, що я познайомила її ось саме з таким музеєм, який запам'ятається, а не буде якимось таким цікавим. Я своїх дітей от роками з самого початку водила на цю ніч музеї. Діти брали своїх друзів, там ми брали своїх друзів саме для того, щоб вони змінили своє уявлення від того, що музей це якась така нудна установа, в якій щось там не цікаво і можна просто подивитися. Тобто, да, хочеться, щоб по-іншому сприймали музей, безумовно. Яно, ви, окрім того, що завідувачка меморіального будинку музею Яворницького, є головою громадської організації краєзнавчо-культурне товариство «Дія». І ви от саме з собою принесли нову книжку, я наскільки розумію, так? Розкажіть про неї. Хочу це сказати про громадську організацію, на що вона була створена, в принципі. Оскільки меморіальний будинок музею Яворницького – це державна установа, і крім того, він частина великого Дніпропетровського національного історичного музею, і він не є окремою юридичною особою. Він не може окремо юридично нести якісь певні робити дії, все це бюрократично пов'язане. Звісно, це треба реалізовувати через якісь недержавні установи. Крім того, спадщина Яворницького, вона більше локалізована в Дніпрі, але все одно вона не тільки в Дніпрі. Це, наприклад, і батьківщина на Харківщині. І взагалі такий Яворницький мандрував багато, багато досліджував в інших містах. Дослідники постаті Яворницького знаходяться і в інших регіонах України. І хотіла створити таке товариство, яке буде з одного боку якби популяризувати, вивчати, популяризувати, захищати, якщо буде потрібна спадщина Яворницького, сприяти діяльності таких от осередків і постатей, які пов'язані з Дмитром Яворницьким, і не тільки з Яворницьким, з різними галузями історії, культури України, як недержавна установа. Наприклад, простіше через цю громадську організацію реалізувати проекти, наприклад, пов'язані з видавництвом. Да? Якщо не маємо ініціативи від держави, якщо держава не видає, то ми підемо іншим шляхом, да? Правильно? Ми можемо знайти і зробити це самі. Так, як, в принципі, багато культурних діячів і роблять, на жаль. Це, я не вважаю, що це правильним. Але поетична спадщина Яворницького
Вранського, наприклад, от є Вранський найменше відомий як поет. Поетична спадщина, його не перевидавалася 110 років. І коли люди приходять, наприклад, такі, які шанують Яворницького, вони багаторазово говорили, ну як же так, ця поетична спадщина не перевидана. І коли, в принципі, музей не видає, не перевидає нічого Яворницького, зараз така от якось ситуація, ми не змогли це зробити через музей, то знайшлися люди, які, навіть одна людина, це пан Юрій Якуба, який профінансував видання, і це був першим нашим проєктом громадської організації, просто надзвичайно гарна гарне видання поетичної спадщини Дмитра Івановича Яворницького. Це не тільки якби літературне, це і наукове видання. Я як науковець і інші науковці долучилися і створили наукове опрацювання цієї книги. Тобто вона буде цікава і для науковців, і просто для читачів. І видання зробили дуже якісним, дуже таким дійсно подарунковим. Вірші, так? Лише вірші в цьому виданні. В 1910 році Дмитро Іванович Яворницький в Катеринославі видав свою першу і єдину збірку «Вечірні зорі» поезії. Туди увійшло всього 47 віршів. Яворницький їх писав для душі, але вони надзвичайно теж цікаві. Якщо можете, хоча б 400 строки прочитайте, будь ласка. Напевно, є у вас улюблений. Знаєте, в мене, до речі, стосовно віршів. Вірші Яворницького є присвячені і темі козацтва, присвячені досить довго, багато. Є присвячені його друзям теж окремий такий пласт, і є переклади. І от працюючи над цією збіркою, ми зробили навіть певну кількість, декілька відкриттів. От, наприклад, один його вірш називається «Три дари», і він підписаний за Руеля. Треба було знайти, що таке, хто таке Руель. Цей вірш про, «На втіху в житті чоловіку фортуна три дари дала, то дружба, любов і сігрона, зцілитель всесвітнього зла. Та час для любові недовгий, як кудрях блисне сивина, любов нам дає вже відставку, не в шані у них старина. Теж подрузі, брати, не завжди ти вірного друга знайдеш, даремно весь вік прошукаєш, без подруги в світі замреш. Один ти осік винограда, всім вірний товариш в житті, і в ній молодії старість, тяжіні, смутні, самоті. Ну і закінчує. Три дара житті чоловіку, фортуна примхлива, чудна, і всі вони гарні, ті дари, та краще нема одвина. Цей вірш написаний в 1909 році в Катеринославі. І от знаєте, що дуже цінно, що нарешті от ми зробили наукове вивчення. Ви ж теж не знаєте, хто такий Руель? Ні, не знаю. Я в Фейсбуці спитала у друзів, як вважаєте, що таке Руель? Ну, якби дехто написав, що от у Франції існує провінція Руель, мабуть, Яворницький п'є французьке вино і пише про вино вірш такий. Цей вірш дуже легкий, полюбляють та мої колеги. Да. Але, знаєте, ми знайшли, що Руель – це один з псевдонімів дуже відомого письменника українського. Як вважаєте, якого? Навіть не можу сказати. Не Франка випадково, ні. Ще важливіше. Шевченка? Так. Неймовірно. Тобто, це Яворницький перекладав російськомовний вірш Тараса Григоровича Шевченка. Можете собі уявити, це ну, дійсно от те, що і не знали дослідники. Прямо наукове дослідження таке ви провели. І воно тут не одне, насправді. Це дійсно таке наукове дослідження і певним чином відкриття, що у Шевченка було дуже мало російськомовних поезій, буквально там одиниці, і це один з них, з тих віршів. І як Шевченка по-іншому відкривається в цьому вірші, правда ж? І ми подали російський варіант цього вірша. Тобто те, що ми здійснили перевидання цієї книги, я думаю, що і для багатьох сучасних науковців буде можливістю далі продовжувати вивчення цих поезій Яворницького. Відкрити нового Яворницького. Відкрити нового Яворницького для себе. Яно, це дуже дякую вам, що ви сьогодні прийшли до нашої студії, розповіли дуже багато цікавого про Дмитра Івановича Яворницького. Я вам дуже вдячна. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкрите» Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкрите» у Facebook. На все добре!
Thank you.